З нагоди 30-ї річниці Незалежності України та Дня державного прапора Мукачівська районна державна адміністрація організувала урочистості. Розпочали церемонію урочистим підняттям державного прапора. Головним святом країни учасників урочистого зібрання привітав голова Мукачівської районної ради Михайло Лабош. Відомо, що запорукою державного успіху є суспільна злагода, висока відповідальність кожного з нас за доручену справу, а також в об'єднанні зусиль мільйонів громадян вільної і незалежної України в єдиному прагненні – щоденною сумлінною працею зміцнювати силу і славу рідної вітчизни. Традиційно приємним моментом урочистостей стало нагородження грамотами почесних жителів громади. Насамкінець відбувся урочистий марш від Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Також керівники району та всі охочі поклали квіти до пам'ятника – монументу воїнам-захисникам України в меморіальному парку Мукачева.